Станом на 12 годину 19 травня оперативна обстановка у Вінницькій області залишається повністю контрольованою. Об'єкти критичної інфраструктури та підприємства життєзабезпечення області функціонують у штатному режимі. Служба безпеки України продовжує системну роботу із виявлення антиукраїнських агітаторів та прибічників збройної агресії проти України. У Вінниці за матеріалами СБУ повідомлено про підозру ще одному ворожому пропагандисту, який закликав до війни, поширював комуністичну символіку і визнавав правомірною збройну агресію Росії проти України. За даними слідства, мешканець Вінниці на власній сторінці у забороненій соціальній мережі розміщував та поширював антиукраїнські матеріали. Через свої дописи підозрюваний публічно зневажав тих, хто стає на захист України у лавах Збройних сил України, висловлював співчуття великим втратам у живій силі країни-агресора, закликав росіян з великою інтенсивністю чинити фізичне насилля над українцями. Відкрито закликав до ведення агресивної війни Російської Федерації проти України та був прихильником відродження комуністичного тоталітарного режиму. Фігурант намагався приховати свою особу від інших користувачів соціальної мережі, змінив свій нік і вже під вигаданим ім'я продовжував активно і далі висловлювати свою антиукраїнську позицію. Ініційована СБУ судово-лінгвістична експертиза підтвердила протиправний характер дій фігуранта. Слідчі спецслужби повідомили зловмиснику про підозру відразу за трьома статтями Кримінального кодексу, а саме за статтею 436, частиною першої статті 436.1 та частиною першої статті 436.2. Викриття та документування злочинної діяльності здійснювали співробітники СБУ у Вінницькій області за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури. СБУ викрила активного учасника терористичної організації. Контррозвідниками СБУ встановлено причетність 35-річного донеччанина до участі у діяльності терористичних організацій. Встановлено, що 2015 року фігурант вступив та став активним учасником терористичної організації під назвою «Донецька Народна Республіка». За даними слідства, зловмисник приєднався до складу 3-го мотострілкового батальйону 3-ї окремої мотострілецької бригади 1-го армійського корпусу Народної міліції ДНР. У тому числі виконував обов'язки щодо забезпечення контрольно-пропускного режиму та охорони території адміністративної будівлі військових об'єктів. Слідчими спецслужби задокументовано його умисну участь у складі терористичної організації ДНР та веденні її злочинної діяльності проти військових підрозділів Збройних сил України і інших військових формувань України. Зловмиснику заочно повідомлено про підозру за частиною першої статті 258.3 Кримінального кодексу України. Під процесуальним керівництвом Вінницької обласної прокуратури триває досудове розслідування. Планується оголошення підозрюваного у розшук. СБУ отримала нові докази звірств окупантів на Харківщині. Вони вихваляються катуванням українських військових та обстрілами мирних селищ. Про це свідчить нова розмова російських загарбників, яку перехопила СБУ. Окупант захоплено розповідає батькові, що обстріляв мирне селище у Харківській області і зайнялися там мародерством. Такі нелюдські вчинки не обурюють батька. Він радіє, що виховав ката, який у будь-яку хвилину може отримати місце у рефрижераторі з грузом 200-х. А тим часом українські захисники роблять свою справу. Вибивають ворога на Харківському напрямку, щоб просунутися до кордону з Росією. В руках ділялися. Ми зараз самі в Харківській області, от село тут зачищаємося. Гради є? Ну, вони за селом стоять. Вони поливають оттуда. Гради, міномети, буки. Ну сьогодні ми ніхуя так пролили на себе. Ми ж деревню з трьох сторон окружили на башні. Просто дома, короче, виносити. Стріляли по всьому. По домам, по машинам. Все, все дома танками і БТР. Давай плен взяли. АК-47 у них отжали, винтовку отжали. Ага. СВД. Ага. Ухо одному отрезали. Да что? Там не хотел говорить, ему ухо отрезали. Жестко, говорю вас там, да. Это еще ладно, это нормально. Там еще пулю в лоб не пустили. Пулю бедром ничего не свертовали. Так что это все нормально. Это мягко. А так можно было просто его поставить, он короб от пулемета, сто патронов, семерок. Просто в него выпустить. Короче, грушлачок сделать. Ну максимум можно было еще палец отрубить.
парочку. З 2014 року СБУ неодноразово фіксувала використання російськими окупантами заборонених засобів ураження у районі проведення АТО. Після початку широкомасштабного вторгнення ці воєнні злочини вчиняються окупантам по всій лінії фронту. СБУ документує кожен із них. Перехоплення та зібрані дані увійдуть до матеріалів у міжнародних судах, щоб жоден російський військовий злочинець не уникнув покарання. Українська вишиванка – це про любов, боротьбу і перемогу. Її орнамент та кожна ниточка перетворюють звичайне полотно на нашу найміцнішу броню. І якими б різними не були її візерунки, вони єднають українців через віки і кордони. По вишиванці завжди впізнаєш, хто свій. Тому що вона цементує нашу націю, надихаючи на боротьбу і свободу. Символ вільних людей. Вітаємо зі святом, українці!